безпечність атракціонів. Чи пройшли цьогоріч перевірку каруселі у парку імені Чекмана, що в обласному центрі? У Хмельницькому відновлюють старі тролейбуси. Для чого це роблять і скільки це коштує підприємству? Вважав своїм обов'язком підняти прапор України на міжнародній арені. Історія триразового чемпіона світу з гирьового спорту. Паркан атракціону «Орбіта», що у парку імені Чекмана у середмісті Хмельницького, готують до фарбування, розповідає операторка атракціону Юлія Свідерська. За її словами, експерти випробували «Орбіту» мішками з піском. Кожен рік ми проводимо діагностику, тому що атракціон важкий і такий, що треба, щоб була безпека для людей. Кожен день атракціон піднімаємо, опускаємо, робимо контрольний запуск. За ним є закріплена людина, яка теж відповідає, він і дивиться, і обслуговує його, щоб він працював. Хмельничанка Ольга каже, що з усіх атракціонів у парку імені Чекмана з дітьми вона каталась лише на круговому огляді. На орбіті діти не хотіли, хоча я хотіла. Пам'ятаю себе в дитинстві, мені подобалось. Почав вже ніби і старі, але За ними ж дивляться, я надіюся. 3 роки Держпраця наперевіряла атракціонів підвищеної небезпеки на Хмельниччині, розповідає заступник начальника управління інспекційної діяльності Хмельницької області Центрально-Західного міжрегіонального управління Держпраці Валерій Закотянський. За його словами, найбільше атракціонів підвищеної небезпеки на Хмельниччині у парку імені Чекмана. Всі атракціони після сезонного зберігання, які потім вводяться в експлуатацію, всі повинні пройти технічний огляд. І після результатів технічного огляду тільки тоді дозволяється допуск його до експлуатації. За словами Валерія Закотянського, технічний огляд атракціонів здійснюють експерти акредитованих підприємств. Таких на Хмельниччині кілька. Їхні послуги замовляють власники чи орендарі атракціонів. Експерт технічний з промислової безпеки товариства, яке перевіряє технічний стан, зокрема, атракціонів, Петро Зварич каже, що цьогоріч вони перевіряли один атракціон у парку імені Чекмана – круговий огляд. Атракціон знаходиться в гарному стані. На момент проведення технічного огляду він знаходився в справному стані і відповідає всім технічним даним завода-виробника. Як розповів Валерій Закотянський, на Держпрацю покладено перевірку наявності дозвільних документів на атракціони підвищеної небезпеки. Зараз в нас воєнний стан, тому у нас мораторій на будь-які перевірки, тому все зараз покладається на власника атракціонів, а також на органи місцевого самоврядування. 9 атракціонів у парку імені Чекмана у комунальній власності, каже інженер підприємства «Парки і сквери» Тарас Панасюк. 8 з них знаходяться в оренді. І один наш атракціон, за який ми обслуговуємо і відповідаємо за нього. Атракціон «Круговий огляд». Його було в минулому році відремонтовано, відреставровано. 8 атракціонів – це «Орбіта», «Юнга», «Сюрприз». Це кожний рік так само підприємці, які орендують ці атракціони, вони здійснюють їхній огляд, ремонт і вони за це відповідають самі ж. Комунальні атракціони парку імені Чекмана в оренді з 2012 року, каже директор департаменту інфраструктури міста Василь Новачок. З того часу переважно більшість атракціонів, власне, вони і отримують, ремонтують, сплачують до міського бюджету оренду. Тоді не було передано 2 атракціони «Веселі гірки» і «Колесо огляду». З часом «Веселі гірки» прийшли в стан непридатності і, здається, у 2017 році їх було списано і ліквідовано. Ну, а, власне, «Колесо огляду» ми минулого року відремонтувала, активно люди ним користувалися, каталися, принесли минулого року доходу 2,2 мільйона гривень. Це більше половини коштів витрачених на ремонт. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Суспільне новини. Хмельницький. На навчально-виробничій дільниці «Електротрансу» у Хмельницькому працівники підприємства разом з учнями вищого професійного училища номер 11 капітально ремонтують тролейбус, який за 16 років наїздив вулицями міста 700 тисяч кілометрів. Другокурсник Тимур Коломієць стелить у тролейбусі підлогу з фанерних листів. Я зараз займаюся обшивкою кузова, кладу фанеру, щоб був, можна було потім постелити нормально. Там має класитися спеціальна резина, я не знаю, де вам її показати. Просто, щоб не було фанери і люди, коли будуть ходити, щоб, ну, буде, якщо зимою мокро, сніг, буде набухати фанеру і резина би, типу, захищати. Я зараз займаюся ґрунтовкою цього тролейбуса. Ну, от,
На ґрунтовку цього сегменту виходить в мене десь 10 хвилин. 2-міліметрові листи сталі, якими обшиває каркас тролейбуса, прослужать щонайменше 3 роки, каже електрозварювальник Електротрансу Віталій Войтюк. Якщо його погрунтувати, обробити, ну його вистачає 3-4, максимум 5 років він витримує. По підготовці хвилин 20-15 і по зварці так само хвилин 15-20. Толщина металу 2 мм і 1,5 мм. Оновлюємо підножку тролейбуса для заходу, щоб були двері, ступеньки. Подобається працювати з інструментом, розповідає учень вищого професійного училища Андрій Колесник. Зараз я відкручую гайки, щоб можна було зняти оці сидіння, щоб там розібрати обшивку, розібрати оце весь, повністю весь цей салон, щоб його переробити, заново зробити, відреставрувати його. На виробничій дільниці практикуються 3 групи, говорить майстер виробничого навчання училища номер 11 Юрій Ямборський. Сюди приходять на участок працювати. Ми приводимо слюсарів з ремонту колісних транспортних засобів, зварювальників, друга група є у нас зварювальник, і є гріхтувальники. За словами директора вищого професійного училища номер 11 Василя Селізара, навчально-виробнича дільниця на базі Електротрансу працює з липня минулого року. Вона дає користь комунальному підприємству в тому, що не потрібно шукати додаткові кадри, не потрібно шукати, наприклад, з незайняту населення. Для нас вона дає те, що в нас є практичні місця, де ми можемо відпрацювати. Програмний матеріал. Передбачена оплата праці в розмірі мінімальної, тобто 6,5 тисяч на одну особу. Разом з тим передбачено так, що вони отримують ще стипендію. Минулого року відновили 3 тролейбуси, каже директор комунального підприємства «Електротранс» Сергій Бобух. Це відновлений ремонт. В минулому році такий ремонт нам коштував заробітною платою, з запчастинами, з матеріалами близько 920 тисяч гривень. В поточному році ми плануємо відновити таких 3. Ціна одного нового тролейбуса від 13 до 17 мільйонів гривень. За словами Сергія Бобуха, зараз парк Електротрансу налічує 104 тролейбуси, 32 з яких нові. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. 30 функціональних ліжок, а також тренажер для реабілітації, масажний стіл, інше обладнання й меблі подарували Славутській міській лікарні благодійники з польського шпиталю Едварда Щекліка з міста Тарнав, розповідає керівниця волонтерської групи від Славутського об'єднання учасників АТО ООС Тетяна Кондратюк. Допомогли нам це все організувати, поставити сюди Роберт Гоцак та Оксана Голець, а також Денис Ласюк, наш земляк, який працює зараз на даний момент в Польщі. Оплатили всю доставку вантажу наші хлопці, які працюють за кордоном, а також місцеві небайдужі люди. Все передали для нашої лікарні. Сподіваємося, що воно буде приносити користь і буде використано в призначених цілях. Переданий волонтерами вантаж лікарні потрібен, розповів телефоном директор медичного закладу Леонід Радзивілюк. Так, була потреба, тому що в основному ми вже меблі замінили 90%, але ще 10% залишалося колишні старі ліжка або функціональні, які років 10 і більше назад отримали по гуманітарній допомозі, вони теж вже розвалюються. Тому заміна ліжок, які сьогодні коштують на ринку нові, до 40 тисяч, то звичайно, що така потреба була. Далі руки до плечей, не заплющуй те очей, вперед, назад, працюй, давай, плечі просто обертай. Хмельничани долучилися до виконання онлайн-руханки України у Всесвітній день руху задля здоров'я. Понад 70 дітей розминаються в спортивно-культурному центрі «Плоскирів», розповіла культорганізаторка закладу Ольга Шевцова. До нас долучилися загальноосвітні заклади – це 20-та школа, а також дитячий садочок номер 10 та номер 48. До нас прийшли дітки. І разом усі ми будемо виконувати руханку, яку будуть виконувати в цей час в різних містах України. І таким чином буде встановлено новий український рекорд. Просто сядь і встань, сядь і встань, і сядь і встань. Діти дуже зацікавлені в великих масштабних акціях. Вони хочуть продемонструвати себе во всій своїй творчості. У нас багато дітей, які займаються в різних гуртках, ходять на плоскирів. І для них такі акції – це ніби відкриття для себе знову якоїсь зірочки.
Соціальна педагогиня загальноосвітньої школи номер 20 Олена Гладка каже, привела на національну онлайн-руханку до Плоскирова учнів 5-6 класів. Серед них шестикласниці Анна і Софія говорять про користь виконання фізичних вправ. Спорт дуже добре відволікає зараз стан, який в нас в країні. Також нас розвиває, підтримує нашу фізичну форму, що також важливо для здоров'я, для нашого зовнішнього вигляду. Я вважаю, що спортом потрібно займатися для саморозвитку, щоб підтримувати свою форму. Після розминки хмельничани долучилися до національної онлайн-руханки, яка, за словами культорганізаторки спортивно-культурного центру Плоскирів, стала наймасштабнішою в країні. Ми плескай, разом плескай, будемо і плескай, плескай, ти не дзвонить. Після завершення руханки про свої враження розповіли дошкільнята Марк і Маргарита. Ну, да, сподобалося. Да. Мені сподобалось. Мені теж. Ну, корисно. Да. Про настрій, з яким робили вправи, говорять шестирічні Соломія і Володя. Я з веселим. З веселим. За словами директорки Хмельницького закладу дошкільної освіти номер 10 Жанни Подялюк, на руханку вона привела 27 вихованців старших груп садочка. Я думаю, що в теперішній час, в умовах війни, діткам дуже важливо відволікати увагу на щось позитивне, спортивне, тому що це здоров'я діток і їхній здоровий спосіб життя. Ярослава Антушевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. До гирьового спорту прийшов під час навчання на рятувальника у Львові, говорить Микола Шалан. До цього в шкільні роки шукав себе в різних видах спорту. Гирьовий, каже, має прикладний характер. Завжди вважав і стояти на тому буду, що фізичний розвиток є однією з найважливіших якостей рятувальника, адже в кожну хвилину від рівня твоєї фізичної підготовки може залежати чиєсь життя або здоров'я. Коли повернувся служити до рідного Теофіполя, став займатися у місцевому спорткомплексі в разового чемпіона світу з гирьового спорту Василя Михайлінчика. Тренер Миколу характеризує як цілеспрямованого спортсмена. Прийшов, попросився, попробувати себе в гирьовому спорті. І я завжди нікому не відмовляю. І в процесі бачу, що він талановитий, що в нього є мета. Саме основне. Микола Шалан здобув першість на чемпіонаті Європи з гирьового спорту, виконавши ривок 32-кілограмової гирі з довільною зміною рук протягом 12 хвилин. Його суперниками у ваговій категорії до 95 кілограмів, розповідає, були спортсмени із 16 країн Європи. На цих змаганнях він також здобув звання майстра спорту України. В час російської агресії також вважав це своїм обов'язком підняти прапор України на міжнародній арені, вийти з ним на п'єдестал і знову ж таки виступати в футболці збірної України. Для мене це було дуже великою честю. Зараз 22-річний Микола Шалан служить начальником караулу в пожежно-рятувальній частині Теофіполя. Стати рятувальником, говорить, було мрією його дитинства. Професія важка і психологічно, і інколи фізично. Але поруч є підлеглі, вірні товариші, колектив, який завжди підтримує, не дасть, тобто, впасти духом. В родині Микола перший рятувальник, розповідає його мати Наталія Шалан. Завжди каже, хотів носити завжди погони, мати форму, бути струнким, підтягнутим. Зараз, каже Микола, його головна спортивна мета – здобути перемогу для України вже на чемпіонаті світу з гирьового спорту. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт».
У студії для вас працює Юлія Пазенко.